Сама потерпіла, знала про такі випадки, але коли серед ночі зателефонував незнайомець і назвався працівником міліції, про усе забула. Бо мова йшла про сина, що начебто скоїв ДТП з тяжкими наслідками. Сума викупу становила 15 тисяч гривень. Я кажу, а де я візьму таких 15 тисяч? У мене таких немає. А ви по сусідах. Я кажу, а в сусідах де буде деньги? Що, скільки буде, я не буду прокуратуру диву. Господи. Обращатися, щоб все замилити. Жінка одразу побігла по сусідах і назбирала 3 тисячі гривень. Незнайомець не дав можливості зупинитись та все осмислити. Весь час дзвонив і тиснув. Жінка перерахувала гроші через банкомат за вказаними реквізитами. Коли поїхала за сином до міліції, незнайомець зателефонував знову і несподівано розкрився. Дзвонить опять, каже, де ви є, я міліцію минула якраз. Каже, ну спасіба, жінщина, каже. За вашу доброту. Я у міліції сиджу, у тюрмі, а батько в мене в тяжкому стані, то я не можу допомогти. Я завищу на всю вулицю. Приблизно у той же час батька іншого хлопця ошукали на 6 тисяч гривень за начебто знайдені у молодого чоловіка наркотики. Міліція дає поради, як не потрапити на гачок шахраїв. Якщо вам зателефонував невідомий і розповів, що ваш родич потрапив до міліції, а задля його визволення потрібні гроші, ви повинні заспокоїтися і дізнатися прізвище і посаду того, хто вам телефонує. Потім перервати зв'язок і спробувати зв'язатися з рідним, який нібито потрапив у біду. Якщо ж ваш родич не відповідає, телефонуйте на 102. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю МВС України Сумської області – АТІВІ.